Привіт, слава Україні, слава Збройним силам України і іншим силам оборони, Катя, які забезпечують славу Україні. Найближчу годину Катерина Соляр і Роман Цимбалюк. Ми працюємо для вас, і знаєте, ми тут проводили нараду, про що ж нам поговорити, що саме важливо найближчим часом, і виходить, що тема хороших русських, вона не залишає шпальти газет, інформаційні агентства і так далі. Але якщо вже ж ми до цієї теми підходимо, то все одно треба відштовхуватися від засідання Рамштайн, де зустрілися наші союзники, а це взагалі-то більше 50 держав, які думають про те, як нам допомогти, щоб нас тут росіяни всіх не перебили. І, звісно, тут багато питань, і про це ми говорили попередню годину. Але ж якщо ми вже говоримо про хороших русських, і в тому числі в Європі, треба зафіксувати кількість хороших русських, які в Україні. Ну і частково в Курській області. Бо президент України заявив, що 6 тисяч росіян було знищено саме на цій території. Тому ми ж тут працюємо вже без обмежень. І з огляду на те, що так ця... Курська область говорить українською мовою, що тут з цими сконними землями може бути дуже цікаво. Так от, перед тим, як перейти до хороших руських, мені здається, треба звірити годинники, і нам допоможе це зробити міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який взагалі-то навів таку цікаву статистику, вона певним чином відрізняється від тих даних, які дає Міністерство оборони України, але, власне, це і цікаво, тому що завжди, як то хочеться, як то кажуть, треба перевіряти. Так от, Ллойд Остін, виступаючи в Німеччині на Рамштайні, заявив про те, що Росія зазнає величезних втрат через імперські фантазії Володимира Путіна. Я не знаю, можна ще певну кількість епітетів додати, але за його інформацією 350 тисяч російських військових було вбито або поранено з того моменту, як Путін розпочав повномасштабне вторгнення. Знищено та пошкоджено 32 російських кораблі. І от тут цікавий є момент, 97 російських бойових літаків теж знищено. Я от думаю, що це така непогана підстава для того, щоб говорити про хороших русських. Так, Міністерство оборони Росії дає статистику, що вони знищили 18 тисяч українських танків, а Ллойд Остін каже про те, що ми знищили 97 російських бойових літаків. Десь ви розумієте, що в цій статистиці точно хтось бреше, і це точно не Ллойд Остін, а певно на території Росії Міноборони таки не навчилося рахувати. Але не про Міноборони. Слухайте, насичений тиждень вийшов. Ну, по-перше, Рамштайн, який наразі ще триває, та відповідно зустрічі на його полях відбуваються. І чекаємо звідти ще новин, тому що окрім того, що нам дадуть там леопарди, окрім того, що нам виділять допомогу від Сполучених Штатів, звісно, нам хочеться бачити ще і посилення системи ППО, і, звісно, далекобійні ракети, і дозвіл бити вглиб території Росії по військових об'єктах, по цих об'єктах, з яких зазвичай взлітають літаки, де вони зазвичай беруть свої боєприпаси, ну і, звісно, там, де базуються війська, які потім перенаправляються на територію України. Цього дозволу ми чекаємо. Так. І, власне, на цьому дозволі, мені здається, і базується те, що за імперські фантазії Володимира Путіна, це я цитую, Ллойда Остіна, мають платити прості росіяни. Да, саме так. Так воно десь працює. Ну, знову ж таки, відштовхуючись та від Рамштайну, також цього тижня з словом виступала Юлія Навальна, яка сказала: Європа, що ви там собі не думали, але Росія існуватиме в майбутньому. Ну і відповідно, напевно, Юлія Навальна вважає, що вона буде її очолювати. І таким чином вона попередила, що неправильно говорити про розподіл Росії або її фрагментацію на більші менші частини і на більші менші міста, відповідно, там області, можливо, в майбутньому, і закликала, щоб оцієї, знаєте, ненависті у світі не поширювали по відношенню до простих росіян, які нічого не можуть зробити, звісно ж, з Володимиром Путіним і так далі. І теж мала своє слово, теж її цього тижня почули. Ну і от тепер своє слово каже кіно. Кіно, яке відвезли на Венеційський фестиваль.
Справа в тому, що поки Україна ховає тих, кого вбила Росія, поки Україна намагається знайти кошти для того, щоб відбудувати оселі перед зимою, для того, щоб людям було де жити. А я нагадаю, що за останніми даними багато будинків в історичному центрі Львова наразі постраждало. Поки Україна намагається зробити все від неї залежне для того, щоб закрити своє небо, яке не могло закрити НАТО нам ще 2,5 роки тому, то в цей самий момент на Венеційському фестивалі показують російське кіно. Причому, здається, настільки його там чекали, настільки добре його там прийняли, настільки добре перейнялися долею простих росіян, що мені здається, світ потроху знову починає сходити з розуму і забуває про те, що ми тут робимо всі. А як називається це кіно? «Русские на війні». Та, саме так воно таку назву має, і, власне, 81-й Венеційський фестиваль наразі проходить. Там відбулася прем'єра російського документального фільму, на хвилиночку, який називається «Росіяни на війні». В той час, ще раз нагадую, як мирні міста України регулярно потрапляють під російські обстріли, пропагандистські кінематографісти намагаються виправдати свої воєнні злочини, демонструючи світу нібито рутину своїх вояків на фронті. Те, що вони там роблять. Значить, читаємо. Режисерка цього самого фільму Анастасія Трофімова. І, наскільки я розумію, у цієї Трофімової є певне минуле з Russia Today. Якось вона так, знаєте, ні-ні, да пов'язана. Совпадіння, сказала би тобі Трофімова, але я скажу, що ні. Так от, створений був цей фільм на основі матеріалу, відзнятого за 7 місяців перебування з батальйоном Збройних сил Росії на тимчасово окупованих територіях, українських територіях. Питається, хто їх туди кликав. Тобто це така звичайна собі пропагандистка в обозі російських збройних сил. Так. Тільки, певно, не з когорти Маргариточки Симоняна, з іншої когорти. Хоча не факт. Не факт, бо вони постійно ж якби змінюють юридичні адреси, особливо в умовах, коли на них накладають санкції. Ну, тобто це називається легендування. Таким чином, щоб от показати іншу сторону війни, щоб позбутися від стереотипів, показати, що там теж з того боку люди страждають. Страждають, що у них є сім'ї, що вони можуть сміятися, що там є юмор, тобто, що вони люди. Єдиний нюанс, про що вони чогось забувають, а що вони там роблять? Ну, тобто, на українській землі. А відповідь, насправді, дуже проста. Вони вбивають людей, знищують, палять, розстрілюють військовополонених, гвалтують. Ну, про пральні машини можна не говорити, тому що це найменше, як з'ясувалося, зло, яке вони можуть принести на українські території. От, я по українській правді дивлюся її цитату. Режисерка заявила, що для неї було шоком побачити, що це абсолютно звичайні хлопці з сім'ями, з почуттям гумору. Звичайні хлопці. А щось мені, знаєш, якимось, щось таке мокре. От таке, знаєш, дощ. Телеканал «Дощ». Цей концепт «Мальчики в трусиках». Їм чогось не вистачає. Хоча, насправді, всі в Росії, ну, принаймні в Росії точно про це знають, що єдиною, головною мотивацією російських потвор на українській землі є телебачення і гроші, які пропонує російський упир. На його честь, між іншим, росіяни один FPV-дрон назвали. Так от, це бабло. А вони хочуть, я так розумію, пограти в цю історію, що не все так однозначно. І, власне, ти почала з цієї Навальної, але ж це ж ціла програма. Тобто купа народу. От навіть ці заяви, про що вони проти фрагментації Росії, там деімперіалізації і так далі, і так далі. Хоча, по великому рахунку, цієї теми в публічному просторі її немає. Тобто вони вважають, ну, сказати, що провести опитування, не знаю, в будь-якому місті. Хтось там думає про майбутнє Росії, да всім наплювати на неї. Тут єдина вимога, щоб
ви відстали від України, перестали вбивати людей, ну, для початку. Ось. А ці люди, так звані хороші русські, і ця режисерка, вона, власне, працює в цій галузі, тобто вони ходять по європейським там різноманітним студіям і розповідають, що ви знаєте, там ми маленькі люди, а обов'язково буде чудова Росія майбутнього, це війна Путіна, а не війна російського народу. Ну, тобто, певною мірою люди, які живуть на Заході, і на яких не падають бомби, ну, це може заходити. Але ж це називається просто спотворення фактів і введення себе самостійно в оману. Ну і, власне, за словами рупорів Кремля, кінострічка абсолютно антивоєнна, ну, щоб ви собі нічого не думали, абсолютно антивоєнна, а російські військові у ньому постають звичайними людьми. Ну, і з гарним почуттям гумору, як сказав Роман. І з родинами. І з родинами, так. Вони розчаровані. Вони не розуміють, за що воюють. Вам вже стає їх шкода? Але все-таки йдуть на штурми і розмірковують про свій патріотизм. Йдеться в описі документального фільму. Батальйон, до якого потрапила Трофімова взимку навесні 23-го року, перебував на Краснолиманському напрямку в обороні. В обороні він перебував, щоб ви не сумнівалися в цьому. Влітку того ж року його перекинули під Бахмут і відправили на штурм. Зараз заплачу, ще трохи. Чекай, а на штурм їх направили, вони теж були в обороні? В обороні, на штурм пішли, звісно. Цікаво, що ця режисерка, вона ж живе не в Росії зараз. Ну, по факту, виглядає це такий, ну, така інформаційна спеціальна операція. Але от приємно, що все ж таки є в Європі люди, які не стидаються називати речі своїми іменами. Це міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс, який, ну, обурився, що організатори кінофестивалю в Венеції запросили, ну, і, власне, включили цей російський пропагандистський фільм. І що він написав? Габріелус взагалі класний. От, мені здається, з сучасних європейських дипломатів він, ну, єдиний чітко і без цього «і вашим, і нашим», як то кажуть, називає речі своїми іменами. Мені важко уявити, що кінофестиваль виніс би на перше місце емоційну травму співучасників геноцидальної окупації. А ось ми тут у цій ганебній хронології. Тобто, по факту, ну так, вони хочуть сказати, що те, що говорять хороші русські взагалі, що російські солдати – це постраждала сторона. Як жаль їх могло би бути. Кать, якщо ти будеш таку інтонацію проговорювати цю фразу, як жаль, то тебе на головну роль не запросять. Не запросять, да? Не повірять. Да, не повірять тобі. Хоча я точно знаю, що ти можеш бути чудовою актрисою. Але не в цьому випадку. Але, можливо, в тебе просто буде роль інша. Ти непогано мала б зіграти роль судді. Наприклад. Ну, так, в Гаагському трибуналі. Якщо ще недостатньо вам, знаєте, оцього присмаку крові на губах, то я продовжу цитувати Трофімову, тому що вона багато чого сказала. Значить, режисерка наразі, як сказав Рома, проживає не на батьківщині, саме тому дозволяє собі нібито багато вольностей, чекає на реакцію влади, хоча якої влади, якщо вона не проживає на території батьківщини. Я хотіла зробити цей фільм як відчайдушний пошук розуміння моєї рідної країни і мого народу, каже Трофімова. Отут вірю, от тут відчувається, що... Досі не розуміє причину війни Трофімова. Ти розумієш, 2,5 роки повномасштабного вторгнення. Людина не розуміє причину війни. Ми теж не розуміємо. Хотілося б знати, але, здається, Путін просто хоче знищити Україну і український народ. В мене досі дуже багато запитань, як це все сталося. Це явно якийсь провал дипломатії, каже Трофімова. Будь-яка війна – це провал дипломатії. А далі моя улюблена фраза, Ром. Але можу сказати, що маленькі люди, каже Трофімова, цитирую класика, звичайно, нічого не вирішують, каже Трофімова.
От хотілося б навіть, знаєте, тут підставити цю фразу під Трофімову, але ні, вона таки це сказала. Про маленькі люди, які, звичайно, нічого не вирішують. Мені здається, я десь чула це на початку повномасштабного вторгнення. Ця фраза пішла в народ. Трофімова, ти мала би вказати авторку цієї фрази тут, перш ніж її промовляти. Але тим не менше. А хто авторка? Була в нас співачка така на початку повномасштабного вторгнення, казала про те, що ми маленькі люди і ми нічого не можемо змінити. Mm-hmm. Пам'ятаєте, так? Але по факту, оце те, що Катерина зацитувала, що мається на увазі? Маленькі люди не вирішують, так? Mm-hmm. Провал дипломатії. А наступ... Хоча серед них, от якщо подивитися, зараз ще раз попросимо наших режисерів вивести на екран фотографію команди, то серед них є доволі великі люди. Ну, тобто це не 1.50 м, як мене, наприклад, да? Якщо ми говоримо про маленьких людей. Є доволі великі люди. Ну, чоловіки високі, в принципі. У мене 193 сантиметри. Ти можеш вирішувати зарісти, щось. Не хочу наголосити так. Хочеться вирішувати, але для того, щоб щось вирішувати, дуже важливо, щоб тебе не вбила російська ракета. Бо в неї якраз така особливість, що вона якраз не питає, ти маленька людина, чи ти велика, дитина ти, чи ні. Але, от, знову ж таки, оця історія про провал дипломатії, вона дуже цікава, тому що вона перекладає відповідальність. Тобто виходить, що не тільки винні ті, хто почав війну, а винні ті, хто обороняються. У нас же, ну, з цієї точки зору у нас теж є Міністерство закордонних справ. От у нас міністра звільнили, замінили зовсім нещодавно. Поміняли. Поміняли вчора, але щось таке от мене враження, що навряд чи от через дипломатію це все сталося. Ні, дивись, провал дипломатії, каже Трофімова, але коли в неї запитали, чи дивилась вона 20 днів у Маріуполі, вона каже, ось знаєте, часу не було. Бо провал дипломатії. Провал дипломатії величезний просто. А 20 днів в Маріуполі Оскара отримали, бачили? В 20 днів в Маріуполі, вона каже... Знаєте, часу а якось не було глянути. А от з приводу дипломатії, ти знаєш, я от так от, я все ж таки не кінокритик. Мені просто здається, якщо людина поводить себе як потвора, то вона і є потворою. Але ж скільки було зусиль західного світу з приводу того, щоб зупинити Путіна? Я от пам'ятаю, і Шольц приїжджав, і Еммануель Макрон, ці довгі столи. Пам'ятаєш, скільки всі сміялися з них, з цих європейців? А що от так от Путін їх посадив далеко, щоб раптом якийсь там коронавірус не вкусив російського цара. Зусилля були. А зараз ці люди там на Заході кажуть, що все ж таки не все так однозначно. Є тут різні варіанти. От взагалі було б цікаво з нею поговорити, але насправді ця поведінка так званих цих хороших росіян, які зараз скачуть по різноманітним студіям і в Європі, це ті обміниші, яких нещодавно поміняли на громадян західних держав. От вони зараз теж, оцей от наратив, що от ви не смієте там щось думати погане про Росію. Ну і взагалі, знову ж таки, російський солдат, він постраждалий. Він навіть якщо і контракт підписав, ну він же не це зробив через що? Тому що не було іншого виходу, Кать, розумієш? Ну так, да, де ти ще такі гроші заробиш для того, щоб квартиру собі купити на території Росії, або виплатити борги, які сім'я накопичила, або матері допомогти треба і так далі. Ну і, власне, на «Червоній доріжці» команда фільму з'явилася в доволі такому повсякденному одязі. Знаєте, нібито просто проходила повз і випадково попала в камери. Не знаю, в чому був задум цієї історії, але, певно, знову ж таки, для того, щоб показати, наскільки сильно вони прості люди. От настільки прості люди, що, відповідно, навіть не обирали одяг для «Червоної доріжки». Хочеться сказати, що і український фільм там представлений, «Пісні землі, що повільно горить». Українці цьогоріч представляють також документальну стрічку. Перед фотографами і присутніми вони провели акцію, вбралися в чорні сорочки з червоною вишивкою, яка нагадувала кров. На одягу було написано «Відстань від Венеції до місць, де росіяни тримають в полоні українців». Не знаю, я тільки сказала, у мене вже мурахи по шкірі пішли. Відповідно, це знову ж таки про
потужність кожного українця, про те, що ми найсильніша нація у світі, про те, що ми кожним своїм меседжем можемо, маємо і говоримо світу про те, що він може зробити зараз для зупинення війни Росії проти України. І прості маленькі люди, які нічого в тому світі зробити, відповідно, не можуть. Чекали на включення режисерки фільму. Певно, є певні труднощі з, знову-таки, зв'язком, тому що розуміємо прекрасно, та? Фестиваль йде, можливо, немає тихого місця, щоб обрати, але я сподіваюся, що ми поговоримо з нею якось в наступних ефірах, тому що, знову-таки, хочеться розуміти ставлення спільноти, бо російські пропагандисти говорять зараз про те, що нібито фільм зустріли з оваціями, всі прямо були в восторгі від того, який класний фільм зняли росіяни на окупованих територіях. А хочеться почути української думки тих людей, які перебувають там, і щоб вони сказали дійсно, як все відбувається, чи дійсно цей фільм наробив галасу, чи дійсно його дивилися, чи дійсно він цікавий світовій спільноті, тому що якщо він цікавий, то з цим треба щось робити, щоб не було провалу демократії. Зі спільнотою? Так, зі спільнотою в тому числі. Але тим не менше, ну от наразі зв'язку немає, тому відповідно продовжуємо з вами говорити вже не про фільми, а про міжнародку. Зокрема, політолог і партнер комунікаційної агенції Good Politics має бути з нами на зв'язку. Максим Джигун долучається до нашого ефіру. Пане Максиме, ми вас вітаємо. Тут трохи такі, бачите, всі на емоціях. Але я хочу продовжити. Вітаю вас. Да, привіт. Привіт, Максиме. Хочеться продовжити з вами цю емоційну тему. Ну, тобто, ну, все одно відчувається тенденція, коли так звані хороші росіяни, так звані опозиціонери, які насправді... Ліберали. Ліберали, хоча вони чогось, так, да, як тільки стосується України, кудись лібералізм зникає. А от навіть ті, хто були обмінені західними урядами, по факту, зараз вони просувають оцей наратив, який спрямований на захист і збереження сучасної Росії в тому вигляді, який є зараз. Ну і по факту вони працюють, ну, об'єктивно на російського керманича. Ну так здається мені. А вам, Максиме, от що ви думаєте? Оці наративи про те, що десь колись після війни обов'язково настане прекрасна Росія будущого, ну Крим наш. Це впливає на західний світ? Чи все ж таки ми просто занадто з Катериною емоційні? Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь. Думаю, нікуди не зникне ні наратив, ні відчуття того з боку Заходу, що Росія великовна і Росія може бути демократично управляєма, да? Типу, та країна, в якій може бути демократичний уряд, де можуть бути демократичні процедури, і що зараз та проблема, з якою стикається Росія, це якесь тимчасове явище. І от бажання західних деяких там політиків гуманізувати російське суспільство, продемонструвати, що цей режим закривається на Путіну і на його найближчому оточенні, він безперечно глибоко помилковий. Ми це з вами розуміємо, аналізуючи там десятки, сотні інтерв'ю росіян, які тут з'являються, спостерігаючи за тими злочинами, які вони реалізують. Але, як на мене, ось цю таку доктрину гуманізації Росії, спроби з ними домовитися та у тих от умиротворити, стишити бажання, вони реалізовувалися вже багато десятиліть поспіль, і мені видається, що своєї руки до цього активно доклала канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Вона була тією лідеркою, яка обрала шлях на умиротворення Путіна, на спробу домовитися з ним шляхом економічної співпраці, думаючи, що там додаткові енергетичні контракти, розширення бізнес-зв'язків між Росією і Німеччиною, вони дозволять Путіну, перепрошую, стати більше, ну, таким людиноцентричним і стати дійсно європейським політиком. Я пригадую, як у 2008 році Сполучені Штати вивели з Великої Британії там останні свої якісь ядерні боєзапаси, думаючи про те, що ніколи більше ні холодної війни не повториться, ніколи не відбудеться якихось додаткових ескалаційних напружень між Заходом і Росією. Причому
Ми розуміємо, що навряд чи ця ситуація зміниться в найближчі десятиліття. Є класна книга у американського дослідника Вілдерса, який каже про те, що кожне суспільство світове, воно проходить певні рівні дорослішання. І є там етноцентричні суспільства, які зациклені на собі, нікого не хочуть, крім себе, бачити. А є такі широкого більш спектру країни, які звикли до того, що у різноманітті, в мирі, в злагоді, в компромісах є якийсь прогрес. От росіяни – це та країна, яка просто не встигла пережити усієї демократизації, тому що її там ніколи не було. Тому, коли, скажімо, сцену політичну залишить Путін, єдиний вихід, який в них буде, це створити нового Путіна, який буде керувати звичними для росіян способами, які для них насправді є набагато зручнішими і очевиднішими, аніж та демократія, про яку західні лідери мріють, що вона можлива в Росії. Саме тому, коли читаєш заголовки The Times про те, що Путін дав доручення своїм вченим розробити якийсь там еліксір молодості, починаєш думати про те, що це не світ зійшов з розуму, а дійсно такі ідеї могли прийти йому до голови для того, щоб жити в тому світі вічно. Ну, слухайте, ми багато бачимо різних і конспірологічних теорій не дуже з приводу того, як там Путін, який веде спосіб життя, як він намагається законсервувати себе, насправді дивлячись там на життя його батьків, які в принципі прожили доволі довге життя, тут нема сумнівів з приводу того, що з нинішнім рівнем медичного обслуговування і тих, ну я не знаю наскільки правдивих, але тим не менше розслідувань з приводу його способу життя, десятків лікарів, які його супроводжують, ну тут очевидно, що бажання є правити до останнього, і окрім цього є мрія, аби після того, як він навіть залишить цей світ, що росіяни мають молитися на найвеличнішого лідера. Для цього була кастрована система освіти з дитячих садочків, де вже там вибудовуються в літеру З нещасні ці діти, закінчуючи юнарміями і спробую знищити залишки свідомості у вищій школі і в закладах вищої освіти. Тому тут, вочевидь, спроби є залишитися настільки, скільки взагалі вдасться. І єдине, що може позбавити президентства Путіна, це реально його смерть. Чи то своя смерть, чи то зусиллями інших сторін. Але тим не менше, він точно не планує відходити від управління своєю країною. Знаєте, я зараз згадав, що така історія про цих лібералів російських. Я мав досвід спостереження за тим, як дружина Карамурзи, такого теж російського ліберала, до речі, про нього зараз з'являється інформація, що він нібито потрапив в одну з лікарень Берліна із отруєнням якимось, але історія про інше, про те, що його дружина після того, як Карамурзу ув'язнили в Росії, їздила активно країнами Заходу, включаючи там Сполучені Штати, в Канаду, і от в Канаді вона мала зустріч із канадськими депутатами Палати громад і впевнено переконувала їх у тому, що от санкції, вони дуже небезпечні для Росії, тому потрібно їх знімати з звичайних громадян і залишати на політичних правителях основних. Власне, після виходу з тюрми про це говорив Карамурза, але в цьому от суть ось цієї ліберальності і розповідей про те, що вони готові ламати систему. Ні, ламати систему ніхто не хоче. Всі хочуть створити умови, за яких ось ці люди зможуть піднятися до найвищих владних щаблів, скинувши попередніх правителів. Ніяких змін більше вони не очікують. От у мене таке питання. Ну, по великому рахунку, цих хороших росіян на Заході не так вже і багато. Ну, і зрозуміло, що через свою риторику вони викликають у нас емоції, і ці емоції зрозумілі. Бо ми знаходимося в Україні, і, відповідно, в кожну українську хату може прилетіти російська ракета. Але от, на вашу думку, от, чи є взаємозв'язок? Ну, умовно кажучи, от зараз цей проходить Рамштайн. І от, наприклад, німці вже сказали, що, ви знаєте, з приводу далекобійних ракет ми свою думку не змінили. І якраз ця от агітбригада ВВП чи ВВХ, там кому як подобається, розповідає, що да, в принципі, ну може, вони ж хороші, в принципі, ми прості маленькі люди.
От є ця кореляція між цими двома підходами? Чи все ж таки, ну, вони співають цю кремлівську пісеньку, а ми живемо своє життя під російськими ракетами? Ну, хто залишився жив, звісно. Так, я погоджуюся абсолютно з тим, що ось ті такі миротворчі наративи і спроби переконати західні еліти в там ненаданні зброї. Чи пам'ятаєте, як було в перші місяці війни, коли ще живий тоді Навальний говорив про те, що замість того, аби купувати ракети там і FPV-дрони на фронт, краще оплачувати рекламу в інтернеті і добиватися до свідомості росіян, які насправді мають зрозуміти, що цей режим потрібно повалити, і окрім цього ніяких дій робити не потрібно, спостерігати за тим, як російські війська крокують українськими територіями. Попри те, що ось їх не так багато, цих так званих лібералів російських відкритих, вони мають свій вплив на сприйняття західними елітами того, що насправді відбувається, і не маючи доступу, скажімо, до звичайних там пересічних росіян, вони сприймають ось цих лібералів за істину в останній інстанції як представників ось тих середньостатистичних росіян, яких вони можуть побачити, яких вони можуть запросити до Білого Дому, так як було та із Навальною, з її дітьми і з іншими лідерами також. І, знаєте, в зручних обставинах далеко за океаном розповідати про те, як можна демократизувати російське суспільство. Звичайно, ці методи м'якого впливу, який там, зокрема, Сполучені Штати багато десятиліть поспіль уже практикують в країнах Європи і Азії також, вони мають певну ефективність. Але не в умовах, коли система сопротивляється шалено з одного боку, і по-друге, коли та країна, на яку накладаються спроби цієї м'якої сили, вона знищує інші держави. Причому знищує не десятки років, а знищує от прямо сьогодні дуже інтенсивно. Тому без подібних рішень і допомоги практичними, абсолютно радикальними кроками навряд чи вдасться ситуацію цю владнати. Але, на жаль, ми бачимо, що Сполучені Штати йдуть на такі кроки, як обмін не своїх громадян, але витягуючи з Росії так званих опозиціонерів, які потім прилітають до Сполучених Штатів і кажуть, що дозвіл на обмін не давали, як було з останньою цією ситуацією обміну. Тому випадки різні, але нездатність адаптуватися під специфіку Росії західних еліт, вона породжує ось таку половинчату позицію, коли з одного боку Україну підтримувати потрібно, але з іншого потрібно підтримувати так, аби Росія не розвалилася, та тому що там буде важко людям, і це буде складніше управляти. І от управління це ризиками, це, мабуть, головний коник президента Байдена, його оточення. Побачимо, як він розгортатиметься з наступними адміністраціями. Знаєте, ще Аліса в країні Див говорила про те, що якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то і неважливо, прийдеш ти туди чи ні, відповідно. Це я до того, що, знову ж таки, наші партнери, наші колеги, ті, хто там допомагають і підтримують Україну, все одно не знають, яким має бути кінець Росії. Мені здається, всі просто сподіваються, що це рішення якось прийде, що воно якось вирішиться само, а вони просто в певний момент часу це приймуть, як те, що не можна змінити. Так, мені видається, що взагалі в Заходу є бажання не розпаду Росії, щоб взагалі відбувалося все настільки довго, наскільки це можливо, і повільно, і передбачувано. Тому що швидкі зміни всередині російського суспільства і режиму, вони можуть призвести, на думку Заходу, до дуже непередбачуваних наслідків. Як з точки зору там контролю за енергоресурсами, як з точки зору міграційних рухів, як з позиції посилення присутності Китаю в тій же Росії і додаткового посилення їхньої ролі на міжнародній арені. Тому для мене насправді показовою була зустріч на рівні НАТО, яка у Вільнюсі відбувалася, вже виходить 2 роки тому це відбулося, де країни G7, і до них доєдналися потім інакші, зробили спільне комюніке з приводу підтримки України і, значить, протидії Росії. І там для мене був дуже показовий момент, прописаний в такому плані, мовляв, ми повинні підтримувати Україну настільки, аби не були можливими наступні атаки і війни з боку Російської Федерації. Тобто вони вже в цьому формулюванні заклали уявлення про те, що з Росією точно нічого мінятися не буде. Як були вони войовничими такими
ну, середньовічними громадянами, які прагнуть захоплювати чужі території, вбивати інших людей, точно те ж саме буде і в майбутньому. Тому їхнє завдання не зробити так, аби Росія не могла, в принципі, думати про наступ, а зробити Україну настільки сильною, щоб навіть в разі наступних наступів з боку Російської Федерації ми могли оборонятися. І ось це вперте небажання покінчити раз і назавжди із головними терористами 21-го століття, вона ставить зараз величезне запитання перед українським суспільством, як таким, аби зрозуміти, як діяти далі, як оборонятися проти ворога, коли увесь світ спостерігає за війною в Україні як за шоу, яке можна в зручний момент вимкнути або переключити на якусь приємнішу передачу, а тут кожного дня гинуть люди, не тільки військові, але й цивільні. Так як ми бачимо, за цей тиждень було десятки ракетних атак, і, на жаль, багато з них призвели до дуже трагічних наслідків, на які неможливо просто дивитися спокійною душею. Так, тоді давайте подивимося, як то кажуть, щоб зрозуміти своїх партнерів і опонентів, треба дивитися з їх точки зору. Ми дивимося на світ з висоти київських пагорбів, і для українців, мені здається, це нормально. Але ж, ну, а вам не здається, що якщо б все ж таки були ці зусилля на підтримку Україні, на України достатні, ну, що ми настільки потужні, що їм просто краще сюди не лізти, то це теж спрацює, тому що, ну, от моє переконання, тайна руського характеру, вона якраз в тому і полягає. Вони мають знати, що їх вб'ють. Вб'ють і ще раз вб'ють. І інших варіантів просто немає. І тоді вони так, ну, думають, ну, ладно, вони там погані, дикі, не люблять Лермонтова, але вони не F-16, а, можливо, не F-35. І це, власне, працює. Ну, між іншим, от з останнього, те, що от з фронту зараз передають наші, ну, і в новинах, і, власне, про це військові говорять, що вони потрошечку, навіть на Покровському напрямку вже готуються до оборони. Тобто, що ця загальний цей підхід до росіян, що кордон перетинаєш і зразу в пекло, що це може спрацювати? Ну, дивіться, для сотень тисяч росіян цей сценарій спрацював. Перейшов кордон і сталося пекло. Та? Там чи вбитиме, чи поранене. Але для керівництво Російської Федерації не змінилося підходу, що пекло то для не для себе, та для тих, кого ти туди відправляєш. Я абсолютно розділяю думку про те, що посилення української обороноспроможності, воно значною мірою вплине і на ефективність, і зниження цієї ефективності там російських атак, як фізичних, так і ракетних, там без застосування людей, і їхня ефективність, вона просто призведе до того, що немає це сенсу. Хоча приклад інший тієї ж ізраїльсько-палестинської війни, яка триває десятиліттями, і палестинці, які свої ракети там ледь не в гаражах роблять проти там залізних куполів ізраїльських, але тим не менше продовжують їх запускати, просто аби випустити цю лють і продемонструвати, що фактору дестабілізації буде ще багато-багато років тривати в цій війні, і точно палестинці не здадуться. Мені здається, що для того, аби ось цей сценарій спрацював, посилення української спроможності, треба змінити взагалі уявлення про те, що війна ведеться не на території України, куди навіть не ефективно, але можна запускати ракети, і вони будуть кудись падати, ці уламки, і доставляти жахи і незручності для людей. І ракетні тривоги, які тривають годинами і знищують українські бізнеси. А переносити цю війну на територію Росії, що, власне, вже в певний спосіб реалізується там курською операцією, але не вистачає осій міці у вигляді далекобійності. Мені здається, що якраз зусилля української дипломатії останніми місяцями вони спрямовані навколо тієї тези, що лише діючи на території ворога, діючи дуже прицільно, діючи дуже ефективно, можна повпливати на спроможність і готовність російського режиму йти на перемовини. І от такий короткий приклад, я вже бачу, не закінчується ефірний час, того, що удари українськими безпілотниками по нафтопереробних заводах в Росії вперше з початку повномасштабного вторгнення змусили Росію бути готовою до перемовин з Україною про двостороннє незавдання ударів по енергетичній інфраструктурі. Такого ніколи не було, окрім там тих перших домовленостей в Стамбулі і в Білорусі, які то підписували чи не підписували.
Але за даними і західних ЗМІ українського президента, Росія була готова підписувати такі угоди після того, коли побачила мову сили з боку українського суспільства, українського війська. Пане Максиме, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за те, що подивилися на ситуацію з різних сторін, і відповідно за те, що ми, знаєте, її розклали від на ці полички, як воно виглядає зі сторони російських опозиціонерів, як воно виглядає зі сторони київських пагорбів, і, звісно, як воно виглядає зі сторони наших західних партнерів. До наступної зустрічі в ефірі вам говоримо. Дякуємо. Максим Джугун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, був з нами на зв'язку цієї години. Дякуємо всім, хто провів їх з нами, ці дві години нашого ефіру. Катерина, я хотів додати, що ми продовжимо дивитися на світ з висоти київських пагорбів. Щоб там не відбувалося. На цьому кажемо вам слава Україні. Героям слава. І смерть тим клятим ворогам. Всім. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.